Вітаю, в ефірі програма «Про тиждень». Сьогодні ми будемо говорити про те, яким чином учні шкіл будуть закінчувати школу в таких дуже надзвичайних умовах, в умовах воєнного стану. І сьогодні ми будемо говорити з заступницею міського голови, начальницею управління освіти Оленою Баранецькою. Добрий день. Отже, такі не те, що там надзвичайні, просто страшні умови, в яких зараз перебуває вся Україна. І в цих умовах потрібно ще й надавати освіту. І, крім того, надавати документ про те, що діти закінчили цей навчальний рік. Отже, яким чином зараз це питання врегульовано чи не врегульовано? Ви знаєте, ми думали, що пандемія – це страшно. Ми думали, що виклики, які нам направлені були пандемією, це незрозуміло було і якось не з'ясовано, і якісь нові обставини. Але насправді ці нові обставини, на жаль, підготували нас до інших жахливих обставин, в яких ми зараз живемо. Зрозуміло, що в будь-якому випадку так, військові дії, війна на території нашої держави. Зрозуміло, що це надзвичайні події, вплинути на які ми з вами не можемо. Але в будь-якому випадку потрібно продовжувати освітній процес. Коли перші два тижні ми оголосили, бо всі держави були оголошені канікули, ніхто не розумів, як це буде і чим це все закінчиться, і наскільки це довго буде тривати. Потім, коли основні емоції, не можна сказати, що вгамувалися, а трішечки притихли, зрозуміло було, що треба продовжувати освітній процес, не можна зупинятися ні в якому разі. І було прийнято рішення продовжувати освітній процес в дистанційному форматі. Знову ж таки, благо, що ми до цього вже в якійсь мірі були готові, ми знали, як це робиться, і це для нас не було новим. Серед викликів було... Першочергово – це те, що багато працівників і учнів виїхали за межі нашої країни. Не у всіх можна було користуватися необмежено інтернетом, не всі мали з собою гаджети. Дуже незручно було працювати в телефонах через те, що все-таки чи ноутбук, чи телефон, екрани зовсім різні. І викликів було дуже багато, і на сьогоднішній день виклики також є. Є частина дітей, які не можуть підключатися і не беруть участі в освітньому процесі ніяк. Є частина дітей, які вже пішли до шкіл за місцем їхнього проживання. Тобто там, за кордоном, де діти зараз перебувають, вони мають можливість відвідувати школи. З одного боку, ніби це добре, а з іншого боку, як по мені, мені здається, що ми... Віддаляємо від себе дітей таким чином. Але це рішення батьків, ми не можемо на це впливати. В будь-якому випадку всі учні наших шкіл, які у нас були на 1 вересня і не відраховані із закладів, завершать навчальний рік, будуть переведені до наступних класів, якщо це початкова школа, старша школа, і будуть випущені зі школи учні старших класів, які вже її закінчують. Так само отримують документи про освіту. Всі ми знаємо, що цього року у нас скасована державна підсумкова атестація для учнів 4, 9 і 11 класів. Звичайне зовнішнє незалежне оцінювання замінено мультитестом. Там теж є свої питання, тому що такого ніхто раніше не робив. Але принаймні всі закінчать, всі отримують документи. Документи про завершення початкової школи вже в школах, ми вже їх всі передали в цифровому варіанті, школам тільки роздрукувати їм потрібно. Документи на 9-11 класи замовлені, і навіть замовлені деякі документи тих дітей, які переїхали до нас з територій, на яких ведуться бойові дії. Вони подали також заявку, і такі діти теж у нас отримають в наших школах свідоцтво про закінчення закладу. Тобто сьогодні, що стосувалося суто документальної роботи, ми все зробили, документи ми очікуємо. Зрозуміло, є свої перестороги, але, в принципі, те, що від нас залежало, ми зробили. Яким чином буде відбуватися оцінювання знань за підсумками другого півріччя, і за підсумками року у тому числі?
Основна оцінка, яка буде братися для дитини, це оцінка за перший семестр і частину другого семестру, ті оцінки, які були у дитини, коли вона їх отримала в школі, коли ми ще навчались. Звичайно, будуть враховані ті оцінки, які дитина отримувала онлайн, займаючись, але якщо дитина не виходила на зв'язок, не могла брати участь в освітньому процесі, вона буде оцінена з результатами першого семестру і частини другого семестру за той період, коли дитина була в школі. Дистанційне навчання, як вчителі його проводять і яким чином вони, як ви радили, можливо, були якісь поради вибудовувати навчальний процес? Це саме на те, щоб надавати якомога більше знань, чи все ж таки було інше завдання вчителів? Ви знаєте, першочергово, коли ми тільки це починали, це було тільки там тиждень-півтора військових дій. Дуже важка була ситуація, і для нас дуже важливим було питанням першочергово знайти контакт з дітьми. Не втратити його, мати змогу з дітьми поговорити. Це було, мені здається, навіть не стільки навчання, скільки психологічне спілкування. Підтримати дітей, сказати, що ми є, ми поряд, все буде добре. Я говорила з деякими вчителями, які просто мені розповідали, ви розумієте, хотілося плакати, тому що вони казали, що вони вмикали камеру, казали, діти, доброго дня, все добре, я з вами, проводили уроки, вимикали камеру, 15 хвилин плакали і починали заново. Але насправді для дітей і для вчителів це було дуже важливо. Дуже важливий був контакт, контакт очі в очі і... Дуже багато дітей виїхало насправді. У нас близько 40% школярів не знаходяться в межах нашої територіальної громади. Велика кількість знаходиться за кордоном. І коли вже все-таки ми увійшли в цей процес, більше процес освітній був спрямований на повторення вивченого в першому і частині другого семестру. Для актуалізації знань, для того, щоб не втратити те, що мали, ту тему, яку, наприклад, не встигли цього року опрацювати, якщо була змога, опрацьовували, але мали на меті, що якщо ми, дай Боже, вийдемо 1 вересня, почнемо повторення з тієї самої теми. Майже те саме у нас було, коли була пандемія, трішечки легші були умови. Але, ви знаєте, деякі вчителі працюють в надзвичайних умовах, бо багато хто, ви знаєте, виїхав до Західної України і там зараз теж неспокійно. Неспокійно у Львові, там багато наших людей. Але люди працюють. Є вчителі, які деякі пішли до шкіл за місцем перебування і попросилися, дайте мені клас і дошку, я буду працювати. Вмикають ноутбук, камеру і працюють в чужій школі, але працюють з класу, з дошкою, і у них все виходить. Ще жодному, хто звернувся, не відмовили. Багато вчителів працюють з-за кордону. І у нас трішки більше, ніж 300 педагогів в школах, педагогічних працівників. От тільки 16 з них не мають ніякої можливості викладати і не беруть участі в освітньому процесі. Я вважаю, що це дуже низький відсоток, і в більшості освітній процес в школах нашої громади триває. Як вирішується питання щодо заробітної плати вчителям? На сьогоднішній день заробітна плата вчителів виплачується в повному об'ємі, зі всіма надбавками, зі всіма доплатами, які існують, відповідно до тарифікаційних списків, затверджених на початок року. Нічого для вчителів на сьогоднішній день нічого не змінилося. Звичайно, якщо вчитель не бере участі в освітньому процесі, не викладає і не може цього робити, то, зрозуміло, він зарплатню не отримує. Через те, що школи у нас не в простої і в дитячі садки. Ми не знаходимося у стані простою, тому ми працюємо. Ті, хто не може працювати, мали змогу подати заяву за власний рахунок. Всі, хто працює, всі, хто викладає онлайн, всі отримують зарплату в повному об'ємі. І більше того, на травень у нас теж нічого не змінюється. В червні ми готові розпочати відпускну кампанію з виплатою оздоровчих для педагогів.
Що буде з 1 вересня, важко сказати, тому що всі ви знаєте, що ми втратили частину освітньої субвенції близько 10%. Будемо розбиратися далі. Поки що на сьогоднішній день платимо все в повному об'ємі, так як було започатковано тарифікацію. Те, що стосується учнів 11 класів, ну і 9-х, тих, хто, наприклад, хотів би потім вступити до інших навчальних закладів, яким чином буде відбуватися оцінювання і чи є у вас інформація щодо вступної кампанії? Вступна кампанія буде. Для того, щоб вступну кампанію не зірвати, державою передбачений мультитест, ви знаєте. Але ті роз'яснення, які ми маємо на сьогоднішній день, говорять нам про те, що якщо дитина вступає в вуз, наприклад, за кордон, або одразу планує вступати за контрактом, для неї мультитест є не обов'язковим. Тобто обов'язковим мультитест є для тих дітей, які планують вступ на бюджет. Зрозуміло, всі діти і батьки, я думаю, що коли дитина вступає до вищого навчального закладу, вони спочатку пробують вступити на бюджетне місце, і лише потім, якщо вдруг щось не виходить, переходять на контракт. Тому зараз діти всі вже отримали свій унікальний код на смс-кою, за яким вони зможуть пройти цей мультитест. Також, я думаю, що ви слідкуєте і знаєте, що мультитест, час проведення мультитесту збільшений з 90 хвилин до 120, що є дуже позитивним. Я думаю, що ті, хто пробував пройти мультитест, якщо ви пробували, ми пробували в управлінні, це дійсно за 90 хвилин було дуже важко. Дуже важко, тому що, по суті, було одна хвилина на питання і, зрозуміло, діти вони тренуються, може трошки реакція в них краща, да? Але все одно в час ми не входили. І почали, я так розумію, що вся Україна почала писати про те, що 90 хвилин – це нереально, і збільшили час до 120. Цього часу абсолютно вистачить для того, щоб виконати ці завдання. Тому вступна кампанія буде проходити. Є певні зміни, зрозуміло, що треба буде подати певні документи. Одним з них є результат мультитесту, іншим документом є мотиваційний лист. Це те, чого не було раніше. Як написано, що мотиваційний лист не буде вирішальним, але якщо будуть однакові бали в двох абітурієнтів, мотиваційний лист якраз і може стати тим важелем, який може зіграти на користь вступника. Тому треба вчитися писати зараз мотиваційні листи. Багато інформації є в інтернеті. Я думаю, що і вчителі вже підключилися. Випускники наші можуть звернутися до них по допомогу. І я думаю, що абсолютно нормально вони з цим впораються. Мультитест, давайте про нього поговоримо. Mm-hmm. Це створюється кабінет на офіційному сайті, так? І дивіться, і там всі питання, тобто українська мова. Так, дивіться, мультитест буде проходити одночасно з трьох предметів, 60 питань по 20 питань з кожного предмету. Це 20 питань буде з математики, 20 питань з української мови, без української літератури і 20 питань з історії України. З математики і з української мови не буде відкритих питань, тобто мається на увазі там творчих завдань, творів або відкритих задач, тобто цього не буде, лише тільки тестові завдання і запитання. Так само і з історії не було відкритих питань. Тому, в принципі, нібито не багато 20 питань, але треба подумати. Питання є от ті, що ми, наприклад, проходили два варіанти мультитесту. Деякі питання є дуже легкі, а над деякими питаннями треба замислитись. І будуть питання на відповідність. Ті, хто готувався до зовнішнього незалежного оцінювання, вони знають, що це таке, встановити відповідність. І ці питання зазвичай займають більше часу, ніж всі інші. Те, що стосується самих питань і організації саме цього процесу, щоб діти відповідали, це буде одночасно по всій Україні в певний час, здається, 2 години, чи все ж таки учні матимуть можливість обирати собі зручний час? На сьогодні центр оцінювання запитує учнів, де їм зручніше було би виконувати ці завдання, в якому регіоні вони перебувають.
Зараз, ви розумієте, мені здається, зараз трохи це питання не на часі зарано. Ми не знаємо, що буде завтра, яка буде ситуація через 10 хвилин. І на сьогодні сказати, де я буду в липні місяці складати мультитест, я би, наприклад, не наважилась відповісти. Ну, але такі дані зараз збираються. Поки що маємо інформацію, що будуть створені центри, такі самі, як для зовнішнього незалежного оцінювання. Ми теж декілька закладів наших подали, які мають можливість обладнані комп'ютерами, щоб діти могли виконати ці завдання. Нібито поки що маємо інформацію, що це буде проходити протягом 2 тижнів. Завдання будуть змінюватися. В такому форматі діти зможуть пройти. На час тривоги зрозуміло, що діти мають спуститися в безпечні умови. Це не те, що виклик, це просто, я не знаю, цим дітям буде важко. Мені здається, тут треба і батькам, і дітям дуже серйозно налаштуватися емоційно через те, що мало того, що дитина і так переживає, як вона складе, які будуть запитання, чи вона впорається, чи не впорається, як будь-який іспит. Так? Так ще, якщо, не дай Боже, там тривога, це абсолютно збиває дитину з думок. Чи буде можливість перездати, чи не буде, ми не можемо відповідати за це, тому є такі певні питання, які і в нас зараз поки що зависли. Як тільки буде роз'яснення, ми одразу будемо давати всю інформацію. Зважаючи на те, що не у всіх є доступ до інтернету теж. Якщо це буде проходити на базі закладів освіти, то ніяких питань не буде. Поки що планує держава провести це на базі закладів освіти. І якщо це буде так, як ЗНО в класах з комп'ютерами протягом 2 тижнів, то, в принципі, у нас не мало би виникнути проблем. Але все одно будуть питання нетрадиційні, можна сказати. Да? Наприклад, а що робити, якщо в цей період, наприклад, ти не зміг добратися? Чи не було транспорту? Чи ти, наприклад, виїхав в інший регіон? А чи зможеш ти перескласти? А чи зможеш ти обрати інший день? А чи не змінити? Взагалі, розумієте, зараз питань дуже багато, тому як тільки нам надходить якась інформація, ми намагаємось висвітлювати її на сторінках і свого управління, і соціальних мереж, для того, щоб люди мали інформацію, в першу чергу вступники. В принципі, ще місяць, я так розумію, до... Тільки місяць. Місяць, насправді, це небагато. Якщо ви зараз подивитесь, у нас 2,5 місяці триває війна, і, на жаль, в голові ще березень. Дуже добре, що на вулиці вже травень і потепліло, тому що якось зовсім не вірили, що вже пройшло 2,5 місяці. Щодо випускних, парадоксальне, звісно, питання, але навіть в цих умовах мені здається, що йде пошук якихось таких форматів для того, щоб все ж таки діти, які закінчують школу, мали якісь спогади про закінчення школи. Так мені здається. З тими педагогами, з ким я спілкувалась, деякі школи готують відеоролики для своїх випускників. Ви ж розумієте, що велика кількість випускників не знаходиться навіть в межах нашої області, не говорячи вже країни, дуже багато дійсно виїхало. Хтось взагалі і не повернеться, тому що може буде планувати своє життя вже за кордоном. І вчителям зараз дуже важливо дійсно залишити спогад про школу. Тому вони готують відеоролики, вони готують звернення до своїх учнів. Деякі навіть готують випускний вальс. Звичайно, знову ж таки, через те, що дуже багато виїхало, танцюють зі всіма, з братами, сестрами, з батьками, з друзями, але поступово готують. Як буде далі, чи це буде запис, чи це буде можливість, наприклад, танцювати на центральній площі, ми не знаємо. Ми поки що готуємось до найкращого,
варіанту, що все-таки нам вдасться станцювати випускний вальс. Але випускних як таких не буде, на жаль. Я ще хотіла про мотиваційний лист запитати. Це новий формат, хто його має писати і на що мають звертати автори цього мотиваційного тексту в самому листі? Ну, написати мотиваційний лист має вступник, абітурієнт. В цьому листі має бути якнайкраще розкрито, чому саме абітурієнт хоче навчатися саме в цьому навчальному закладі. Чому він обрав саме цей регіон, чому він обрав там, чи вона, да, саме цей навчальний заклад. Тому що, наприклад, там, взяти медичний університет, да, він є і в Одесі, і в Києві, і в Вінниці, і у Львові. І чому дитина обирає, наприклад, саме цей заклад. Тобто тут і цю професію в тому числі. Тому тут якнайкраще треба попрацювати, дізнатися і про заклад, і про професію, яку дитина обирає. І все-таки зосереджуватись на мотиваційному листі, не робити такий, знаєте, рух пальцем в небо, а все-таки зосереджуватись на якомусь певному закладі. Тобто це виходить, що типу співбесіда? Тільки в такому? Заочно, так. Так, заочно. Ну, так. Може, так, да, може і так сказати можна. Ну. Це новий абсолютно формат, і я ж кажу, що багато я от зараз читаю інформації, що там допоможемо підготувати мотиваційний лист. Але все одно це має в першу чергу йти від дитини. І якщо дитина обирає певну професію, то я думаю, що вона вже про неї думала, і якось це треба викласти на папері. Для цього я раджу всім звернутися до вчителів, своїх філологів, які допоможуть створити цей мотиваційний лист і десь, може, направлять ваші думки в правильне русло для того, щоб, знаєте, ну, якнайкраще, якнайкоротше, але висловити свої побажання для вступу до того чи іншого навчального закладу. Виходить, що сам мотиваційний лист, він не має форми, так? Тобто це довільна форма. Ну так, це довільна форма. Прикладів є безліч зараз в інтернеті. Це такий невеличкий твір, можна сказати, так? Але який має якнайкраще розкрити, чому саме дитина хоче вступати до цього навчального закладу і чому саме обрала цю професію. Ну, те, що стосується учнів вже, ну, не випускників, вони перед початком навчального року чи будуть вже, ну, переглянути вчителі, будуть чи будуть переглядати програму для того, щоб дійсно повторити або в якийсь найкоротший термін вкласти ті знання, які вони мали отримати за другий семестр? Якщо у нас буде можливість, а ми сподіваємось на те, що у нас буде можливість 1 вересня сісти за парти, прийти до школи, зустрітися зі своїми учнями і вчителями, звичайно, вчителі будуть планувати освітні програми, заклади будуть планувати освітні програми, і вчителі будуть планувати свої уроки таким чином, щоб першочергово зосередитись на повторенні і не загубити ті теми, які вони не пройшли або пройшли в дистанційному форматі наприкінці цього навчального року. Побачимо. Головне, щоб ми потрапили до своїх закладів освіти. Ви ж розумієте, що, наприклад, якщо ми візьмемо ті регіони, які на сьогоднішній день дуже постраждали, то там навіть немає куди повертатись. Тому це буде ще дуже велике питання. Але ми все зробимо, ми все зможемо, ми все відбудуємо. Головне, щоб настав мир і все буде добре. Знаєте, про що я згадую? Якраз перед самою війною було запроваджено нова система харчування, здорове харчування для дітей. Воно збільшилося для місцевих бюджетів кілька разів, для дітей в кілька разів, але випробувати не вдалося у повному обсязі. Ну, майже так. Ми майже не встигли. Трішечки щось встигли, тому що поки ми проводили тендери, укладали договори, в лютому ми встигли декілька тижнів похарчуватися за новим, повністю за новим меню. І розпочалася війна. Але зараз ми розпочинаємо роботу чергової групи дошкільного закладу.
І коли постало питання, яким чином харчуватися, все-таки прийшли до висновку, що ми залишимо те меню, яке у нас було, і той перехід до нових норм харчування, він у нас залишається. Тому все буде. Все буде, коли буде перемога, ми все зробимо. Ну, тут виходить, що як з продуктами? Чи не буде дефіциту? На сьогодні як такого дефіциту немає. Тобто продукти є, постачальники готові і ми готові. Тому якщо вдруг будуть перебої з тим чи іншим продуктом, звичайно, будемо замінювати. Всі розуміють, ми навіть готові були повернутися до старого меню, да, щоб зараз не навантажувати. Але нам постачальники запевнили, що зараз це невелика кількість, і вони зможуть нам поставити. Якщо будуть якісь перебої з певними продуктами, ми будемо їх замінювати. Поки що налаштовані на краще. Чому було прийнято рішення відкрити чергові групи? Ну, у нас є потреба в цьому. Є батьки, які задіяні зараз в так званій критичній інфраструктурі. Є лікарі, медсестри, є багато родин, які дійсно і батько, і мама задіяні. І, по суті, робочі місця їхні перетворюються на міні-дитячі садки, тому що приходиться дітей брати з собою, якщо немає їх на кого залишити. Це перше питання. А друге, ще багато батьків, ну, ви ж розумієте, маленьку дитину не залишиш вдома саму. А навіть якщо дитина трошки і підросла, то все одно бояться, тому що тривоги, як дитина відреагує, як може себе повести. Тому батьки водили дітей з собою на роботу. Це не вихід з положення, тому ми розуміємо, ми довго обдумували, як це зробити, як зробити це безпечно, для того, щоб можна було евакуювати дітей в безпечне місце у разі повітряної тривоги, скільки педагогів має працювати, скільки дорослих має працювати з дітьми, як організувати день, чи буде денний сон, скільки разів будемо харчуватися, скільки годин буде працювати дитячий садок, з якого дитячого садка почнемо. Тобто тут було безліч питань, ми наради проводили з завідувачами, ну десь більше 4 разів, це точно. Остання була буквально вчора, вже ми такі організаційні питання вирішили, і в понеділок, 16 травня, у нас починає працювати чергова група короткотривалого перебування з декількома дорослими, тобто на 5-7 дітей у нас буде один дорослий, і з дворазовим харчуванням без денного сну. Тому що підняти маленьких дітей з ліжечка і побігти евакуюватися – це для дітей буде зайвий стрес. Поки що попрацюємо так, якщо буде запит від батьків все-таки на дитячі садки, я, наприклад, думаю, що першочергово я би, якщо відкривати, думати ще якусь групу, я би зараз відкрила одну чи навіть дві групи теж короткотривалого перебування, але для дітей, які закінчують дитячий садок, тобто для випускників з метою підготовки до школи. Тому що все-таки оцей період 2 місяці, 2,5, вже на кінець травня це буде 3 місяці, які випали у дітей, да, все-таки треба відновити знання, щось повторити. І я би відкрила, наприклад, таку ще групу. Але ми про це ще не говорили з завідувачами. Я думаю, що ми будемо спілкуватися. І якщо будуть запити від батьків, будуть потреби в дитячих садках, то ми, звичайно, готові будемо відкривати поступово групу за групою. Але ще треба сказати, що дошкільників у нас дуже мало залишилося. У нас, якщо школярів виїхало 40%, то дошкільників виїхало більше ніж 60%. Те, що стосується тих вихователів, які будуть працювати, це будуть вихователі лише того дитячого садочку, ні, на якому? Ні. Чи ні, будуть, ні. Зараз ми пропонуємо, у нас дитячі садки вийшли з режиму простою з 1 квітня. Відновили роботу в онлайн-форматі. Деякі настільки зацікавлені, що просто, ну,
в захваті від такої роботи. Зрозуміло, це таке трошечки зайве навантаження на батьків, тому що треба дитину усадити до комп'ютера, з дитиною щось зробити, щось може вирізати, щось намалювати. Але для дітей це є теж дуже важливим, тому що маленькі діти – це не означає, що вони не потребують спілкування так само, як і учні шкіл. Тому освоїли також і Zoom, і створили свої сторінки, і все це роблять. Дуже гарно виходить, я вам хочу сказати, що деякі заняття навіть я вдома повторювала, як же ж ця квіточка може розпуститися в воді, виявляється, розпускається. Це були експерименти з водою, тиждень води в дитячих садках, і це було дійсно класно і цікаво. А в дитячому садочку, який буде працювати з черговою групою, поки що з однієї починаємо, можуть працювати педагоги будь-якого дитячого садка. Зараз ми пропонуємо, вирішили, точніше, що це буде два вихователя і няня на цій групі, поки там 12 дітей. Якщо буде більше, ми додамо ще одного педагога, і мінятися вони будуть по одному дню. Сьогодні одна пара педагогів працює, завтра наступна пара. Для того, щоб не змінювати педагогів кожен день. Ви ж розумієте, що діти малі, вони теж звикають, вони теж мають освоїтись, і поки що будуть мінятись так. Ви ж розумієте, ще одне питання, що не всі педагоги є на місці. Хтось теж виїхав зі своїми дітьми, їх немає. Тому в дитячому садку будуть працювати педагоги з різних садочків, в залежності від того, як будемо відкривати групи. Якщо буде потреба, можемо відкривати ще один дитячий садок. Завідувачі всі готові, педагоги готові. Зрозуміло, теж будуть певні складнощі. Тут через те, що діти не те, що з різних садків, з різних груп. Діти з різних садків, з різних груп і різної вікової категорії. Тобто це збірна група, де може бути дитина, якій, наприклад, 3-3,5 роки, і в той самий час дитина, якій вже може бути 6,5 років, різновікова група. Але наші педагоги можуть багато, вміють багато, я думаю, що вони з цим впораються. Питання безпеки яким чином? Тому що бувають такі дні, на щастя, коли немає повітряних тривог, а бувають такі дні, коли по кілька із самого ранку. Перше скажемо про те, що дитячий садок, оця чергова група, буде працювати з 7 ранку, прийом дітей, до 13 години дня, без денного сну. Все, о 13 годині ми дітей віддаємо після обіду. Зранку, якщо лунає повітряна тривога, під час повітряної тривоги прийом дітей припиняється. Тобто не треба, наприклад, за 15:08 лунає тривога, а мені треба дитину відвести в садок. Ні. В безпечне місце з дитиною, перечекали тривогу, повідомлення написали, що після тривоги ми будемо, і вас чекатимуть в дитячому садку. Закінчилась тривога, привели дитину в дитячий садок. Так само, якщо, наприклад, ви забираєте дитину. Якщо, наприклад, 13 година, вам треба забрати дитину, але в цей час лунає повітряна тривога, не треба нікуди бігти. Дитина разом з вихователями, тобто з дорослими працівниками дитячого садка, буде евакуйована в безпечне місце. Це місце на сьогоднішній день вже визначено, обладнано для дітей. Туди завезений певний запас продуктів сухих, таких довготривалого зберігання. Вода, сік, іграшки, ігри. Тобто так, щоб дітям там було не лячно. В цей час, якщо повітряна тривога, не треба бігти, ніхто вашу дитину ніде не залишить. Тобто вихователі з дітьми до тих пір, поки закінчується повітряна тривога, вже дали відбій, тоді ви можете спокійно прийти і трішечки пізніше забрати свою дитину, нічого страшного в цьому немає. Тобто ці такі моменти треба все-таки враховувати. І плюс ще один момент, ми будемо просити батьків, які будуть приводити до нас дітей, вони завтра вже будуть надавати документи свої в той дитячий садок, в який підуть. Коли ви ведете дитину до дитячого садка, обов'язково в рюкзачок покласти пляшечку з водою, щоб у дитини постійно була, і обов'язково ватну марливу пов'язку на той випадок, якщо вдруг буде небезпека з аміаком.
Якщо батьки, ну я просто собі так уявляю, коли дитина знаходиться десь не поруч, то відразу хочеться, коли є загроза, небезпека. Все покинути і бігти. Бігти, так ще й зателефонувати вихователям. Це теж такий момент, але в такі моменти всі розуміють, що ну не можна відволікати вихователя. Як оцю комунікацію налагодити, щоб і батьки були спокійні, і вихователі спокійно могли евакуювати дітей? Я думаю, що ми залишимо батькам телефон чергового у дитячому садку, який буде відповідати на їхні дзвінки в разі небезпеки. Не треба відволікати вихователя в той момент, коли лунає повітряна тривога і там, що з моїм там, Сергійком чи що з моєю Марійкою. Вихователі на час, поки дитина перебуває в дитячому закладі, в дошкільному закладі, вихователі і адміністрація несуть повну відповідальність за дітей. Місце, в яке будуть евакуювати дітей, знаходиться поруч. Як тільки лунає повітряна тривога, вихователі забирають дітей і евакуюють в це безпечне місце. Там є медична сестра, є лікар, є вода, є запас їжі, тобто є все для того, щоб безпечно перебути повітряну тривогу. Ну, далі будемо сподіватися, що все буде добре. Мені здається, що треба два чергових, які будуть комунікувати з батьками. Ну, дивіться, ми знову ж таки, да, все робимо вперше. Ми такого теж ніколи не робили. Чому ми зараз не відкрили дитячі садки повністю і всі бажаючі, давайте, бігом, збираємось, йдемо в дитячі садки? Нам треба це теж відпрацювати. Перше для нас буде великим викликом перша і, мабуть, друга повітряна тривога, коли будуть діти в закладі. Тому що навчальна евакуація – це одне, коли ми і гарна погода, зібралися, вийшли, прогулялися, прийшлися. Це було одне. Коли ми маємо евакуацію в умовах військового стану і дуже серйозної небезпеки, це буде зовсім інше. Тому ми і ставимо більшу кількість працівників на ці групи, щоб кожен дорослий міг буквально за руки взяти декілька дітей і за них конкретно відповідати. Також не забувайте про те, що в дитини в кишенці або ковтинки, або шортиків, або чогось має бути обов'язково записка, прізвище, ім'я по батькові, дата народження і контактні телефони для того, щоб в разі евакуації, не дай Боже, нехай воно нам ніколи не знадобиться, ми цим не скористаємось, але якщо це потрібно буде, можна було дуже швидко дитину знайти. Те, що стосується вихователів, взагалі педагогічного колективу вихователів, вони працювали з 1 квітня і працювали, наскільки я розумію, в дистанційному режимі. Так. Зараз на цій групі будуть задіяні не всі вихователі. Чим займатимуться ті вихователі, які ну, у цей день, наприклад, не будуть задіяні на дистанційну роботу із своїми дітьми. Тобто вихователі, вони як були закріплені за своїми основними групами, так і будуть закріплені. І в цей день, коли, наприклад, вихователь працює фізично в дитячому садку, він дистанційно заняття не проводить. Але через те, що в групі зазвичай два вихователя, то вони все одно один одного можуть підміняти. В наступного дня, коли у людини не буде фізичної роботи в дитячому садку, людина буде виходити в онлайн до своїх дітей, до своїх вихованців. Я вам взагалі хочу сказати, що наші педагоги, ну, взагалі працівники і освіти, і культури, і медики, і взагалі люди у нас неймовірні. Для мене дуже багато людей відкрилися абсолютно з нового ракурсу, з нового, ну, по-новому абсолютно. Ті люди, від яких я навіть і не очікувала, повели себе настільки чітко в перші дні. У нас не було проблем харчувати, плести сітки, плетемо, варити щось робимо, перенести, прийняти. Тобто взагалі просто настільки підтримка, настільки наші люди неймовірні, що просто, ну, не знаю. Я тішуся, що у нас такі люди, і дуже багато з них залишились в Южному і сказали, що, ви знаєте, ми поруч, ми тут, будь-яку роботу, кажіть нам, що робити, ми все будемо робити.
Нас вихователі ліплять вареники для військових, вчителі плетуть сітки, хтось фарбує тканини, хтось допомагає збором коштів, збором продуктів. Ну, тобто така неймовірна підтримка, що я знала, що вони гарні, але те, що вони неймовірні, мабуть, не дуже, а тепер знаю. Те, що стосується вихователів, які будуть уходити у відпустку. Тобто, чи буде змінений якийсь графік у зв'язку з війною, чи як ви ці моменти враховували? Так, на сьогоднішній день ми маємо обмеження. Відпустка в період військового стану не більше 24 днів. Профспілки педагогічні подали клопотання про те, щоб на педагогів це не розповсюджувалося. Все-таки залишити за педагогами 56 днів відпустки. Рішення по цьому питанню ще немає, тому поки що ми налаштовані на те, що це буде відпустка 24 дні з виплатою оздоровчих. Багато хто з педагогічних працівників дитячих садків і позашкілля взяли свої відпустки в перші дні війни і використали їх вже. А от якраз педагоги шкіл, вони підуть на 24 дні. Якщо рішення буде змінено, зрозуміло, що ми зацікавлені людям надати відпустку і оздоровчі для того, щоб люди могли вирішити якісь свої питання. Те, що стосується роботи там, педагогічних колективів в такому... Ну, в цьому режимі. Як чергова група, вона планується працювати і влітку теж, так, наскільки я розумію. Так. Так. Ми відкриваємось 16 травня, починаємо працювати. До кінця травня, я думаю, що це буде поки що одна група, але ми готові приймати заявки від тих батьків, які хочуть віддати дитину в дитячий садок. І якщо у нас набереться ще певна кількість дітей, ми готові відкривати ще додаткові групи. Так само ми вчора говорили з тимчасово виконуючим обов'язки завідувача Сичавського дошкільного закладу про те, що якщо буде потреба і якщо будуть звернення, то ми готові додатково відкрити групу в Сичавці. Так само, як і готові будемо відкрити додаткову групу в Білярах, якщо в цьому буде потреба. Тому що, да, чергова група в Южному є, але не готові батьки возити сюди дітей, ну і це і небезпечно для дітей. Тому, якщо будуть такі запити від батьків, я прошу звертатися до своїх закладів, куди ходила ваша дитина, до завідувачів, звертатися, залишати контактні дані, що в разі відкриття групи ви готові приводити дитину. Якщо ми наберемо хоча б там в сільській місцевості по 10 дітей, ми теж готові відкривати там чергову групу короткотривалого перебування, так само, як і в Южному. Те, що стосується Сичавки і Нових Біляр, ви комунікуєте так само, так? Вони так, приїжджають так, сюди так. І вони теж працюють в тому самому режимі. Так. Є доступ до інтернету і так є далі. Є доступ до інтернету, є технічні можливості. Так само вони працюють, як і южненські заклади. Працюють ті, хто зараз знаходиться в основному в громаді. Ну, так, я не думаю, що в них освітній процес чимось відрізняється від нашого. Але комунікація з керівниками є найголовніше, є телефонний режим, і в разі потреби вони завжди приїжджають на всі наші наради і беруть участь у цьому. І так само ці заклади харчують, готують, шиють і виконують всю ту роботу, як і інші працівники. Чи змінився статус за час війни? Йшла ще до війни мова про те, щоб створити на базі однієї з южницьких шкіл опорний заклад? Ми думали, чи продовжувати цю роботу, але насправді ми сподіваємось на краще і вирішили не припиняти цього процесу. Рішенням виконкому було прийнято положення про проведення конкурсу на визначення опорного закладу.
Всі ці документи були розіслані по нашим школам. Будь-яка школа може взяти участь у цьому конкурсі, тому що там є певні вимоги для опорного закладу. І я сподіваюся, що ми цей процес до 1 вересня все-таки пройдемо. Так само, як у нас і запущений процес з Сичавською школою, яка цього року вже не буде набирати 10 класи, учні 10 класів Сичавської школи перейдуть до Южного. Але все це за умов миру. Дуже на це сподіваємось, тому що ми не припиняємо роботу над цим насправді, тому що не можна чекати, а давайте почекаємо, поки закінчиться, потім зробимо. Є певні моменти законодавчі, які ми не можемо просто так взяти і переступити, тому є певні терміни, ми це робимо. Я сподіваюся, що все-таки якнайшвидше це закінчиться і ми перейдемо до нормального, звичайного формату. Хоча я вам хочу сказати, що мені здається, що після війни навчання в школах буде іншим. Багато учнів приїдуть до нас після відвідування європейських шкіл. Я думаю, що нам до них теж треба буде дослухатися, брати кращі досвіди. І не виключено, що, наприклад, формат навчання може змінитися на змішаний в офлайн і онлайн форматі. Тобто все це можливо, це поки що мої роздуми, да? Але воно може бути. Я чомусь думаю, що багато що зміниться і не буде так, як раніше. Але будемо брати найкращий досвід. Я чому і до роздумів я якраз хотіла про це поговорити, тому що зараз, коли наші діти, наші люди бувають за кордоном, і я чула не від однієї людини, яка говорила про те, що є певні проблеми з інтернетом в європейських країнах, і там немає такого доступу вільного до інтернету, як, наприклад, в Україні. А у нас вже весь освітній процес дійсно задіяний на цьому сервісі, і діти навчаються за допомогою гаджетів, і це немає ніякої дивини. Наскільки я розумію, там не настільки вільний доступ до інтернету. Ну, по-перше, він не є безоплатним, там це не дешево. Принаймні в тих країнах з людьми, з ким я спілкувалася, не у всіх є вільний доступ до мережі. Деякі країни дають мобільний інтернет безоплатний для українців, і діти можуть за допомогою цього вчитися. Ну, в основному проблеми виникають там, де велика група одночасно перебуває і де просто не вистачає потужності самого інтернету. Отам виникають проблеми з тим, що не всі діти можуть підключитися, тому що ми спілкуємося з тими, хто виїжджав організовано від нас автобусами, певними групами, і вони там зараз проживають певними групами. То от вони говорять про те, що бувають перебої, тому що самої потужності не вистачає для того, щоб всі одночасно підключилися і проводили заняття. Вирішують питання кожен по-своєму. Хто, я ж кажу, є такі, хто взагалі не підключається. Є і ті, хто в Україні, наприклад, зараз, але десь в селі далеко, і там потужності інтернету теж обмежені, і теж бувають проблеми. Тому не тільки за кордоном, із закордонним виїздом це пов'язано. Проблем багато, і в цих умовах, зрозуміло, ми ніколи не були, ми не знали, що це таке, і дуже сподіваємося, що наші діти більше цього не дізнаються. Я про позитивне хочу сказати, що все ж таки в багатьох процесах, як ми бачимо, все ж таки Україна пішла вперед. Навіть це теж процес в організаційних процесах навчальних, це дуже так. Але якщо взяти, наприклад, в школі Німеччини, в них заборонено використовувати телефон в навчальному процесі в навчанні. Тобто, якщо дитина
приходить до школи, їй заборонено користуватися телефоном. Все, це правило, яке, ну, ніхто майже не порушує. А для наших дітей це трохи шок. Як це? А чого це? Ну, просто... Але нашим дітям дозволяють. Чому? Тому що вони мають перекладачі, і їм дозволяють використовувати телефони у якості перекладача. Просто в Україні направили на позитив використання цих, тому що, ну, дійсно, це ж не просто іграшка телефон, а це вже має зовсім інше навантаження. Так, ну і взагалі мені здається, що дистанційне навчання у нас пішло трохи по-іншому, тому що мені чомусь здається, що в Європі вони дистанційно настільки довго не навчалися, вони намагалися вийти, у них там були інші моменти, наприклад, по тестуванню ковідному, да, там по виявленню ковіду, ще щось, там обмеження якісь певні, але дистанційно, ну мені чи здається, може я не зовсім слідкувала, чесно вам скажу, за роботою їхньою, але мені здається, що дистанційно вони навчалися менше, ніж ми. Тепер хотіла б запитати щодо, ну, таких планів, які були заплановані на розвиток, ремонти в школах і так далі. Тому що літо воно використовується якраз для того, щоб проводити, і це дуже така величезна робота, проведення різних тендерів і так далі. А от що цього літа? Я думаю, що цього літа школи з наявних у них можливостей щось трішечки відремонтують, але у нас зараз майже немає ніяких проплат по придбанням. І ми не можемо зараз укласти ніякі договори, щоб придбати, наприклад, фарбу, придбати пензлі, придбати водоемульсійну фарбу і виконати якісь певні ремонтні роботи. Я не знаю, чесно вам скажу, не можу зараз відповісти на це питання. Мені здається, що навіть якщо, дай Боже, що все закінчилось швидко, і до 1 вересня ми би хотіли сісти за парти, наші школи не знаходяться в такому катастрофічному стані, щоб прямо сказати, що ні, ми не можемо туди зайти. Помиємо, почистимо, десь трішечки підфарбуємо і сядемо за парти, тому що все-таки першочергово питання в державі буде стояти про відновлення тих закладів, які, на жаль, знищені ворогом повністю. Ну, це моя така думка. І треба розуміти, що бюджети, швидше за все, що будуть направлені першочергово на відновлення інфраструктури пошкодженої і на відновлення житлового фонду, і взагалі, може, навіть на будівництво житла для людей, які його втратили. Тому розраховувати на те, що найближчі декілька років у нас будуть якісь великі закупівлі або великі ремонти, я би на це не розраховувала. Ну, і я таке запитання ставлю для чиновників, для людей, які там вирішують щодо перспектив. І от хочеться поговорити про перспективи, які будуть обов'язково, і які потрібно враховувати у зв'язку з тим, що таке у нас в країні трапилось. Як ви вважаєте, після перемоги, чи буде враховано те, що для кожного навчального закладу потрібно створити окреме бомбосховище? Я взагалі думаю, що ми переможемо, обов'язково переможемо. І мені здається, зараз в цьому впевнені вже не тільки ми, а й весь світ навколо нас. Вони чомусь сумнівалися в нас, ну, то добре, ми будемо поговоримо про це потім. Так, так. Ми переможемо і обов'язково використаємо той досвід, який, на жаль, у нас був, для того, щоб відновитися і з новою силою там зрости. Так? Але мені здається, що взагалі після перемоги переглянуті будуть багато всіх норм. Да? Вже говорять зараз про перегляд Кодексу законів про працю, вже говорять про
перегляд будівельних норм. І взагалі ті заклади, які будуть будуватися з нуля, вони, я думаю, що обов'язково будуть будуватися. Заклади і будинки будуть обов'язково будуватися з бомбосховищами. І в тих закладах, яких є, наприклад, підвали, їх теж обов'язково будуть розчищати повністю і обладнувати таким чином, щоб можна було туди евакуювати дітей і не тільки дітей. От в тих закладах, де у нас на сьогоднішній день є підвали, де можна евакуюватися, то це добре, але вони не всі облаштовані таким чином, щоб можна було перебувати там довший період часу. Тому я думаю, що буде переглянуто багато чого. І про будівлі, і про майно, і про людей. Я от зараз згадую Ігоря Андрійовича Синічова. Я не знаю, як ви, але я коли навчалася, у нас у підвальному приміщенні, яке було напроти школи, Миру 16, так, там були окремі кабінети облаштовані, і у нас там проходило таке позашкільне навчання, і навіть шкільні навчання там теж відбувалися. І от зараз я якраз про це згадувала, що це була просто геніальна ідея у Ігоря Андрійовича, щоб створювати дійсно отакі. І от зараз би навіть діти там молодших класів могли б там навчатися, якби це приміщення досі належало б там навчальному закладу. Так, я думаю, що багато позитивного було, і цей весь досвід треба підняти і цим скористатись. Я думаю, що багато всього буде змінено. І багато на що ми з вами будемо дивитися зовсім по-іншому. І навіть коли ми говорили з колегами, да, там десь нарікали, десь нам щось не вистачало, десь ми навіть подумати не могли, що це все буде настільки нецінним в період військових дій. На сьогодні я всім кажу миру і здоров'я, все інше заробимо. Заробимо, відбудуємо. Я, наприклад, я готова робити все, що потрібно. Ми залучені до різних робіт, ми носимо ящики, ми возимо, ми десь виконуємо абсолютно непритаманну нам роботу. Але я готова робити все для того, щоб наблизити перемогу. І саме через це для себе прийняла рішення залишатися в місті і нікуди не рухатись. Робити все для того, щоб якнайшвидше настала перемога. Ну і слова, вони тепер мають дуже велике значення. І слово «спокійної ночі», так, воно з дуже таким глибинним смислом, яке просто і по-іншому. І тихої ночі, і зрозуміло, ніхто навіть подумати не міг. Я, наприклад, не вірила до останнього моменту, що взагалі може бути такий напад. Я всім говорила, ви що, як, 21 століття, розумні люди, яка війна, про що ви говорите? А виявляється, може бути таке і прикро. Переживаєш багато хвилювань, багато переживань, переживаєш за родину, переживаєш, що родина розділена зараз, переживаєш за колективи. Хвилюєшся за людей і взагалі, щоб людям було елементарно за що жити, що поїсти, і хвилюємось дуже за військових, для того, щоб хочеться, щоб їм якнайкраще чимось допомогти, там щось смачненьке приготувати. Багато хвилювань, багато переживань. Але треба на щось відволікатися, треба виконувати роботу. Мені дуже подобається, я не пам'ятаю, де прочитала, що першими здалися ті, хто сподівався, що це швидко закінчиться, наступними здалися ті, хто думав, що це не закінчиться ніколи, і тільки ті, хто виконував методично свою роботу і чекав на найкраще, перемогли. Тому ми маємо всі зараз на своїх місцях виконувати свою роботу і не тільки свою, допомагати, хто наскільки може і хто наскільки здатний. Я думаю, що перемога близько. Я на це дуже сподіваюся. Це у нас такий жорстокий урок історії. Так. Але прикро, що
люди рідні, деякі стали абсолютно чужими. Але дуже добре, що багато чужих людей стали рідними. І це такий, це теж досвід, і це неймовірний такий якийсь перебіг подій в житті, який, мені здається, порівняти ні з чим абсолютно неможливо. Мені прикро, що в своєму житті я втратила деяких людей саме через те, що вони залишились по ту сторону і абсолютно за майже 80 днів війни ні разу навіть не запитали, як ми тут і що з нами. На жаль, є родичі, які сказали, що родичів в Україні у нас вже немає. Ну, значить, вони не були такими родичами. Але є абсолютно чужі люди, які підставили своє плече. І навіть ті, з якими ти думав, що в тебе якісь є там, ну, певні непорозуміння, та ще щось, абсолютно по-іншому відкрилися. І як ще раз кажу, люди вони ймовірні. Тому що і колективи у нас дуже класні. Тому працюємо і робимо все для того, щоб наблизити перемогу якнайшвидше. Дякую. Дякую дуже. Я нагадую, це була програма «Про тиждень». Ми сьогодні говорили в основному про освітній процес, звісно, але і про те, як пережити цей період. І ми обов'язково його переживемо, і ми переможемо. До зустрічі.